загрозливих моментів у нас на даний момент немає. Звичайно, кожен заклад потребує певного фінансового ресурсу. Ми його внесли на розгляд департаменту фінансів, і частина з них буде врахована на сесії. Ну, загалом ми до зими готові. Юрій Степанов, можна? Так сталося, що я клав одного з пацієнтів Радянського району у психоневрологічний диспансер і без Людмили Михайлівни спочатку, а потім попросив її з нею, пройшовся по території. Тобто так і так пройшовся. Спочатку без відома Людмили Михайлівни, а потім з нею. Попередня зима, наскільки я знаю, була не сама приємна по цьому закладу. Не сама приємна. І взагалі, колеги, ви знаєте, побувати в цьому закладі, психологія міняється потрошки. Коли лежить 8-9 чоловік, один кричить, від одного тхне сечею, з чим так іншим, будемо говорити прямо. Це 8, да, одеколоном, це 8-9 чоловік в одній палаті. І от згадуються ті старі романи і все остальне. Не дуже просто так само і наркодиспансер, не дуже просто і тубдиспансер. Ну, по крайній мірі, категорія душевно хворий є душевно хворий, як раніше говорилося. Юрій Степанович, чи цей пацієнт, який лежить прив'язаний, або ті ходять і не зовсім повносправні, м'яко говорячи, буде тепло там взимку чи не буде? Попередня зима була холодна. Те, що протікає покрівля в багатьох місцях, це точно. Те, що синіва і пліснява настінка, це точно. Я ще раз звертаюся стосовно того, що ці умови не можуть бути як елементом катування цих пацієнтів. Я прямо говорю, ці умови не можуть бути. І за що я говорю, от Дмитро Олександрович, ви як представник апарату обласної ради. Ну зверніть ще раз увагу на цей заклад. Зверніть, будь ласка, увагу. Подивіться, всередині. В центральних лікарнях, в інших обласних закладах більшості є благодійна каса, є ще якісь там моменти якось відкоригувати ситуацію. Та не спецфонду своєрідності і так далі є. Там цього немає, то не та структура. Хоча, враховуючи території, другі, треті речі, якщо туди вкласти кошти, з часом там ті кошти можна заробляти. З часом. Ця територія, відповідно, може бути так само опрацьовувати на тимчасове утримання пацієнтів, батьків, дітей, яких виїжджають за кордон, створивши нормальні умови. Територія – це територія гарного скверу в перспективі, це як зона відпочинку, перебування. Це може бути дуже гарне місце. Це взагалі шикарне місце по всіх речах. Там нормальний менеджмент дати, підтримавши адміністрацію цього самого закладу, і створити ту перспективу, там можна створити гарну перспективу. На даний час в цьому закладі перебувати дуже важко. Це я вже говорю для телебачення. Це дуже важко. Він потребує особливої підтримки обласної ради. Я вас прошу. Цього питання ніколи не варто скути. Це є те, що це має бути. Просто надто. Шановні колеги, я хочу вже слово. Ні, почекайте, Іванович. Ігор Степанович, ви переконані в тому, що там буде тепло? Повертаюся до сесії. Ну, по-перше, можливо, вам варто заслухати на комісії, чи на ці, чи на якісь інші виконання обов'язків, ну, своїх зобов'язань, як вони там називаються, інвестори, чи як? Ну, давайте її заслухаємо. На слідчу комісію, давайте заслухаємо. Ні, сьогодні хай вона скаже свої пропозиції. Далі буде холод. Далі буде холод через трошки. Шановні колеги, дайте мені слово, я трошечки внесу ясність, а тоді ми будемо говорити. Те, що лікарня потребує великих капіталовкладень, то ніхто не скриває. Ну. Шановні колеги, значить, я хочу сказати, що ця лікарня була і є під пристальною увагою керівництва. Ми були там неодноразово, і був Рубльов, і був пан Кучер. Перше, що ми побачили, ту кухню побачили. І це питання стояло з першого дня про те, що треба зробити ремонт даху. Всі це знали. Тоді там був голова, обійшли всі ці палати, пройшли котельню, що поставили, яка зараз на пілетах стоїть і яка функціонує. Побачили, що там було дуже хитро зроблено, що там земля належить територіальній громаді. І там є дуже багато, якось частково, дуже багато проблем. Проблема з тими трудовими майстернями. Тобто ми займалися, і керівництво ради займалося, їздило. І ту лікарню ніхто не кидає. Чим можемо, тим допомагати. Про те, що палата номер 6, так не ми її будували, шановні. Не ми будували цю лікарню.
Лікарню попередня радянська влада будувала по своїх радянським стандартам. І ми прекрасно знаємо, що треба нормальні умови. Зараз, якщо Національна служба здоров'я почне платити за це гроші, ми її реорганізуємо в неприбуткове підприємство і почнемо заробляти гроші. І тоді вони самі будуть заробляти. Я бачив в Польщі, коли лежить в реанімації два кадавера по 90 років, заіндубовані вмирають. Тому що поляки хочуть, щоб їхні родичі вмирали в лікарні. А Національна служба здоров'я платить за це гроші. І нікого не цікавить, де та служба бере гроші. Ні, так я почув докору в тому, що психлікарнею ніхто не займався. Нею займалися і займаються. Нею погано займалися. Людмила Михайлівна. В межах тих грошей, які були виділені, ми займалися. Як пан Дубняк, ви були тоді на зустрічі, коли голова була? Взагалі, якщо брати глобальне питання, то необхідно, звичайно, виділяти кошти на проєктно-кошторисну документацію, на те, щоб подумати, на які самі майстерні чи немайстерні об'єкти переблаштовувати. Без ПКД там нічого не буде. Це ж не можна господарським способом за 100 тисяч гривень щось зробити. Якщо зараз на наступний календарний рівень говоримо за те, що подається онкодиспансерам, подається туберкульозним диспансерам документація на теплу модернізацію даних приміщень, скоріше того, що може бути, що подеперервано буде профінансовано. Офіційно вже робиться, ми були, бо вони кажуть, дивилися, вже 30% зроблено, перинатальний завершується. То наступний заклад, скоріше того, що буде, це, мабуть, що психлікарня номер один. І для цього треба буде вже готуватися на початку календарного року, виділяти кошти на ПКД, для того, щоб прийти до того, щоб в кінці 19-го подати документи на Державний фонд регіонального розвитку. Бо сама область за кошти обласного бюджету може тільки співфінансувати, але витягнути таку велику суму не зможе. Тому зараз, в них можливо, і їм прийдеться до нового року поки що так, як є, а з нового року вже з нового бюджету конкретно займатися, дивитися, плани якісь, по тому, як воно буде існувати, як буде працювати і так далі. Територія є, можливості є, потрібні кошти, але просто ці кошти десь треба. А шановні депутати, можна я два слова скажу? Я цілком з вами згідна, тому що дійсно дуже-дуже багато років, фактично 40 років, цій лікарні ніхто ніколи не приділяв уваги. І ця лікарня завжди вважалася дуркою-психушкою, і навіть соромно було про неї говорити, навіть згадувати. Тим не менше, за останні два роки зроблено за участі обласної ради і управління охорони здоров'я, дійсно зроблено неймовірно багато. В порівнянні з тим, що було і що в нас зараз є, звичайно, це небо і земля, але залишається дуже багато невирішених проблем. Тому що виділені кошти в березні цього року на ремонт уже останнього нашого корпусу, четвертого, який тече, просто профузно тече, 1,5 мільйона, ми не можемо їх освоїти, тому що виявляється, це не капітальний ремонт уже, який був до нового року, капітальний ремонт даху, а виявляється, що це реконструкція. А на реконструкцію треба в 2,5 рази більше грошей. Вже ми в ці 1,5 мільйона не вміщаємось, а вже фактично кінець року, і нам уже більше 3 мільйонів потрібно. І скоріше за все, що ми не встигнемо освоїти ці кошти. Звичайно, я не буду перераховувати весь великий перелік проблем. Єдине моє прохання, щоб ваша комісія все-таки приділила увагу нашій лікарні. Можливий варіант там засідання вашої комісії у нас в лікарні, щоб ви самі побачили. Насправді наша лікарня дійсно при правильному розвитку подій, дійсно ми можемо запровадити платні послуги, тому що є попит на поміщення на пацієнтів, які себе не обслуговують. Але це знову ж таки, це відкриття палат з покращеними умовами перебування, це відкриття цих відділень, відкриття відділення сестринського догляду. Там і лікар не потрібен. Є пацієнти в області, які потребують лише догляду. Це фактично паліативна допомога, але хворим з психічною патологією. І фактично це реально. Нічого нереального немає. Хоч якась невеличка ваша підтримка, я думаю, ми це зробимо. А з своєї сторони ми, звичайно,
робимо все для того, що ми можемо. Знову ж таки, лікарня функціонує 42 роки. Наші, я вже говорила вам, наша вся система теплопостачання в стінах, вона фактично вже, ну, вона вийшла з ладу. Знову ж таки, здача в оренду котельні призвела до того, що наша система, яка була забита, і так, і вона потребувала заміни, вона вийшла з ладу фактично остаточно, тому що вони не забезпечували пом'якшення води, воду гнали грязну, не пом'якшену. І якщо був і так маленький просвіт цієї труби, то він зменшився ще в 5 разів. Фактично, якщо в минулому році в нас було в палатах 5 градусів тепла і без гарячої води, то в цьому році, я думаю, я не знаю, що буде. Послухали ще раз, звертаю увагу всіх, так як мені пацієнт каже, 4-5 градусів тепла, там, де круглодобово перебуваєш, там, де ночуєш прив'язаний і тому подібне. Дмитро Олександрович. Це не у всіх підрозділах, це не у всіх підрозділах, але в окремих які підрозділах так. Це дійсно пряме катування. Бо якось так, ми спілкувалися з представниками власників тих, хто взяли в оренду, вони завірили нас в тому, що там з вас нормальні взаємовідносини. Ні, нормальні, звичайно, але... І ви на цей опалювальний сезон ви дійшли згоди по температурному графіку? Ми ще їх не бачили. А вам як організувати зустріч з ними? Вони не піднімають трубки, вони не з'являються. Вони значно піднімають трубки. Вони піднімають трубки. Забувалися на морі, я відчуваю такі причини. Це звучить, можливо, смішно, але, на жаль, воно так. Скажіть, будь ласка, пряме питання. Виникло тоді, коли був палець, питання з землею, власністю на землю. Той кусок, де ви щось вирішували, не сидячи. Ми оформили. Ви оформили на... Оформили, тепер це власність обласної ради, але земля знаходиться в користуванні лікарні. Ми оформили документ. Я роз'яснюю, чотири права реєстровані, тому що ви депутати забувають, які рішення ви приймаєте на сесії обласної ради. Вам, депутатам обласної ради, було дозволено розробку технічної документації, зареєстровані речові права на всю земельну ділянку за територіальними громадами сіл, селищ, військової області в особі обласної ради, і наступним рішенням передано право постійного користування. Лікарня. Тобто ці питання мають. І право власності, і зареєстроване похідне право користування постійного. Так всіх заходить. Ще є питання? Немає. Нема? Нічого не слухаємо. Так, будь ласка, Іван Миколаївич. Я лікарня, колектив просить небагато, дуже мало. 550 тисяч. У нас вийшла вентиляційна система в центральному корпусі. 15 років фірма «Карштос», як монтаж робила, вона використала свій ресурс. І 12 операційних, і реанімаційних відділень до тієї системи підключено. Ми просимо 400 тисяч. І в Боголюбах, в столові, вийшла вентиляція, яка зовсім не працює, там треба 150. 550 тисяч, я листа такого. Ще є питання? Будь ласка, Тетяна Олександровна. Ми цього року просили гроші на ремонтах. Нам виділили 800 тисяч. Саме проєктна кошторисну документацію вартість 1535 тисяч. На сьогоднішній день житлобот 2 зробив свою роботу, ми освоїли 800 тисяч, але це половина даху. Тече там, де не текло раніше. Затекло нам палати, їдальню, і це треба завершити цього року обов'язково, бо вони нам розказують, виберіть, замітайте, щоб вам в лівньовці не текло пісок той, що лишився від попереднього ремонту. Тому я дуже прошу, щоб це питання було вирішено. Лист поданий на управління охорони здоров'я і на обласну раду. Я одержала відповідь, що на сесії буде розглянуто це питання. Верніше, на бюджетній комісії. Дякую. Я прошу слухати. Інформацію начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Ващенюка Ігоря Степановича про хід підготовки закладів охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області до роботи в осінньо-зимовому періоді взяти до відома.
Наступне. 2.1. Рекомендувати Управлінню охорони здоров'я обласної державної адміністрації узагальнити інформацію про потребу в додаткових коштах з обласного бюджету на виконання першочергових робіт у рамках якісної підготовки закладів охорони здоров'я вільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області до роботи в осінньо-зимовому періоді. 2.2. Обласні державні адміністрації реформування пропозиції щодо внесення змін до обласного бюджету на 2018 рік передбачити видатки на виконання першочергових робіт, спрямованих на підготовку комунальних закладів охорони здоров'я до роботи в осінньо-зимовому періоді, відповідно до розрахунків управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Постійній комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики при розгляді питання про внесення змін до рішення обласної ради на від 8 лютого 2018 року номер 1818 про обласний бюджет на 2018 рік врахувати видатки на виконання першочергових робіт, спрямованих на підготовку комунальних закладів охорони здоров'я до роботи в осінньо-зимовому періоді, відповідно до розрахунків управління охорони здоров'я. І третє. Організувати виїзне засідання членів постійної комісії у Волинську обласну психіатричну лікарню номер 1 місто Луцьк до 15.09. І в думці ми чудово всі маємо розуміти, колеги, що про що чергове питання стоїть це психлікарня. Прошу голосувати, так? Хто за. Людмила Анатольовна, що психлікарня стоїть, так? Я говорю, лінія подав за мою партію.